Кримінальне провадження розпочала поліція за фактом вибуху в багатоповерховому будинку у Києві. Закидають порушення вимог пожежної безпеки. Напередодні близько 16-ї години у Києві прогримів вибух. Загинула жінка, яка жила в квартирі. Ще одну мешканку будинку шпиталювали. Рвонуло між першим і другим поверхом. Вибуховою хвилею повибивало шибки сусідніх помешкань. Скло розлетілось на 10 метрів. За словами рятувальників, ймовірно, вибухнув побутовий газ. Людей з сусідніх квартир евакуювали. За даними КМДА, мешканці 19 квартир звернулися з проханням надати їм тимчасове житло, але за висновками експертів необхідно відселити увесь під'їзд, а це 36 квартир. Наразі людей відселили до родичів і в гуртожитки Київського національного університету імені Тараса Шевченка.